знаєте, ми отримали статус кандидата члена ЄС, і це нас зобов'язує ухвалити всі євроінтеграційні закони, які необхідні для того, щоб ми стали повноцінними членами ЄС. А які це законопроекти? Це законопроекти, направлені на синхронізацію нашого законодавства в сфері права, в військовому плані, для того, щоб захистити авторське право. Ми бачимо, що всі ці закони, їх, до речі, має бути десь порядка 50, які ми маємо ухвалити для того, щоб ми синхронізували максимально наше законодавство. Але ми розуміємо, що крім того, що синхронізувати законодавство, нам треба виконувати, реалізовувати ці закони в Україні на практиці. Для цього у нас є всі необхідні органи, для цього є у нас всі можливості для того, щоб максимально збалансувати виконання цих рішень і зробити їх ефективними на благо нашої країни. Але ми розуміємо всі, що не тільки законами, про закони треба думати про відновлення країни, і це відновлення має відбуватися на тих деокупованих територіях, які ми звільнили. Це Київщина, це Чернігівська область. І активно ми, як бачимо, активно займається цим не тільки держава, а й громадське об'єднання, наприклад, Добробат. І два дні тому я був в Чернігівщині, село Ягідне, де ми разом відновлювали з волонтерами будинки для наших громадян, які постраждали від російської агресії. Ще на рахунок сьогоднішнього урочистого засідання, поділіться, будь ласка, враженнями. Ви знаєте, дуже приємно, що такі високопосадовці з Європейського Союзу, президент Євросоюзу, вітає нас і говорить про те, що двері для України відкриті і для повноцінного членства. Нас чекають, але для цього треба проробити роботу. Як правильно сказав президент Зеленський, цю роботу у нас немає часу, багато часу на реалізацію цієї роботи. Ми маємо вжаті строки, ухвалити всі закони і зробити всі реформи, провести всі реформи для того, щоб ми найближчим часом стали вже повноцінними членами ЄС.